Півроку тому в 4-річного Романа з'явилася нова родина – мама, тато і старша сестра. Ірина і Олексій Голякови вважають дитинство найголовнішим періодом у житті людини. Хочуть, аби двоє їхніх прийомних дітей росли у любові і турботі. Ми хочемо, знаєте, кому-то в житті допомогти. Я розумію, що ми не можемо всіх дітей к себе взяти, хоча якщо б така була можливість. Но ми можемо взяти хоча б нескольких і дати їм будущее хороше. Жінка розповідає, у вихованні прийомних дітей є певні труднощі, але не такі, що їх не можна подолати. Дочку Таню родина взяла до себе, коли дівчинці було 7 років. Наразі вона вже 9-класниця. Дуже хороші відносини між дітьми сложились, тому що вона дуже хотіла братика. Насправді, все-таки, різниця 11 років, але він її насправді дуже сильно любить. Такою Таня для нього це все сестричка. Вообще святое. 30 вересня в Україні відзначають День усиновлення. В мерії Дніпра вручили подяки батькам-вихователям, названим батькам та опікунам. Наталія Казакова – переселенка з Донецьку. У Дніпрі живе з 15-го року. За цей час довелося тричі змінювати житло. Проте, каже, з боку різних районних служб у справах дітей завжди отримувала підтримку. Під опікою жінка має 6 дітей. 5 хлопчиків і 1 дівчинку. Діти приходять, мало того, що вони травмовані, вони фізично нездорові і дуже часто підвергалися насилию. І, ви знаєте, сталкиваєшся з тим, що донести до цього дитину, ви знаєте, проще всього його ударити. Но ти ж не будеш їх бити, а вони цього чекають. І це дуже тяжело перейти цей момент і пояснити йому, що є зустріч, є любов, є увага. З початку року в Дніпрі знайшли сім'ю для 29 дітей. 40 батьків-кандидатів чекають своєї черги. Зараз у місті 81 прийомна родина, а також 9 дитячих будинків сімейного типу. Для тих людей, які задумуються над тою ситуацією, брати дітей чи не брати, не сумнівайтеся, беріть. Якщо у вас є бажання змінити цей світ, почніть з себе. Змініть, допомогайте комусь одному хоча б в цьому світі. Если каждый так будет относиться к этому, я думаю, что у нас тогда не останется этих детских домов. То есть и дети будут счастливы. Георгій Марков, Дмитро Большак, новини 9 каналу.